На 30-40 гривень зросте плата за навчання у мистецьких школах Ужгорода. З нового 2021-2022 навчального року батьки платитимуть 240 гривень у місяць за вихованця по таких класах, як баян, акордеон, мандоліна, дорма, цитра, цимбали. А за решту інструментів та вокал, хор, хореографію, театральне і образотворче мистецтво – 280 гривень. Я рахую, що це нічого страшного, в принципі. То, що підняли оплату, я думаю, навіть, мабуть, і потрібно, тому що і прибирання, і все це входить, в принципі, в зарплатня, я думаю. Так що, в принципі, це мене влаштовує. Влаштовує музичне виховання в цій школі. Я думаю, що 20-30 гривень – це не суттєво. Саме головне, щоб дитина хотіла займатися музикою. Ну, це наша основна задача. Наразі повним ходом ідуть вступні іспити у музичній школі №1 імені Чайковського. Максимальна завантаженість закладу – 640 учнів. Сподіваються, цьогоріч на офлайн заняття. Варто зауважити, 2 роки плата за навчання не переглядалась через пандемію. Як на мене, це не є такий суттєвий ріст батьківської оплати, тому що все рівно батьківська оплата не покриває і 10% того, що витрачається на навчання кожної дитини в мистецькій школі нашого міста. Тому що музична освіта завжди була дорога. Можете собі уявити, коли біля одного маленького учня, який грає на скрипці, обов'язково має бути викладач і концертмейстер. Тому ми доволі дорого обходимося місцевому бюджету. Від 2600 гривень залежно від напрямку навчання. Така собівартість навчання одного учня музичної школи. Батьківська плата складає всього 10 з гаком відсотків. Крім того, у закладі 32% дітей пільгової категорії. Загалом у 2 комунальних музичних школах Ужгорода, де навчається понад 1400 вихованців, третина – пільговики. На 100% діти-сироти, діти з інвалідністю, діти, які знаходяться під опікою, діти з багатодітних і малозабезпечених сімей. Діти, батьки яких загинули при виконанні службових обов'язків, а саме це правоохоронці і журналісти. Також за рахунок коштів Ужгородської міської територіальної громади на 50% звільняються, це є додаткова пільга, діти напівсироти, а також діти матерів-одиначок. Також ще одна категорія дітей – це діти інвалідів праці першої і другої групи. Відповідне положення про затвердження розмірів плати за навчання у комунальних музичних школах Ужгорода розглянули на виконкомі міської ради 25 серпня 2021 року і внесуть на затвердження депутатів на черговій сесії 31 серпня.